Йдемо далі. Авдіївське пекло. Бої за місто не вщухають. Росіяни частково зайшли у житлові квартали і намагаються тиснути із флангів і по лінії фронту. Наших захисників буквально засипають авіабомбами та снарядами. Ситуація вкрай важка, кажуть бійці. Для посилення в район Авдіївки була передислокована 3-я окрема штурмова, а весь час, вже 2 роки, атаки ворога тут відбиває 110-та бригада імені Марка Безручка. Про героїчний спротив наших захисників – ексклюзивний репортаж нашого кореспондента Станіслава Кухарчука з Авдіївського напрямку. Авдіївський напрям – тут постійний гул техніки та артилерії. Важкі бої точаться як у самому місті, так і на флангах. Намагаючись вибити тили наших військових, росіяни в друзки розносять навколишні села ракетами та авіабомбами. Руйнування катастрофічні. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку і вийти на трасу, якою нашим оборонцям постачається зброя та провізія. Згідно з даними Діпстейт, частково їм це вже вдалося зробити. Ну, за моєю спиною зараз Авдіївське Коксохім. Як чуєте, канонада тут просто не змовкає, бої йдуть вже безпосередньо на вулицях самої Авдіївки. Ось що буде далі відбуватись, нікому не відомо. Ну, ситуація вкрай складна, як кажуть військові, і ворог тисне. От бачиш, то Донецьк. Оборону в місті та його околицях тримає 110-та бригада імені Марка Безручка. Підрозділ тут воює вже майже 2 роки. Ситуація нині важка, каже пресофіцер бригади. Окрім обстрілів та штурмів, росіяни дедалі частіше почали використовувати ДРГ, які заходять у наші тили. Коли ясна добра погода, то вони знижуються майже до нуля. Це намагання їх використовувати ДРГ. Коли погода дозволяє, то вони використовується, ховаючись за туманом чи за поганою погодою. Ледве повернувшись з позиції, артилеристи реактивної батареї поспішають завантажити новий боєкомплект. Батарея 110-ї бригади укомплектована чеськими машинами «Вампір». Техніка, хоча доволі і стара, початку 70-х, але значно надійніша за радянський БМ-21 «Град». Вона броньована, так? Да? Ну так, да, броня. 18 міліметрів. А це найголовніша відмінність «Вампіра» від радянських «Градів», каже Вадим. Чехи дбали про безпеку екіпажу. Чоловікові є з чим порівнювати, адже це його вже друга війна у реактивній артилерії. Наприклад, БМ-21 в Афгані ми обшивали броньою. Там була ціла, спочатку самопальна броня, потім приходила заводська броня на Урали. А, так ви ще й в Афганістані служили? Так. Да. Завтра виповнюється 35 років, як мене вивели. Машини є, броня є, а от снарядів до установок катастрофічно не вистачає, каже командир розрахунку «Вампіра». Град розрахований на роботу по площі, а через дефіцит боєкомплекту хлопцям доводиться працювати лише точково. Яким привозять щось, то працюємо. Робота в них така. Ну, якщо зрівняти 22-й рік по початку і сьогоднішній, то в 22-му році було набагато більше. Зараз дефіцит в цьому плані. Ціль виявлена і розрахунок поспішає на виїзд. Росіяни тиснуть в Авдіївці і залп граду іноді здатен зупинити великі колони. Пересування на позицію відбувається у швидкому темпі. У небі по всій лінії фронту панують ворожі безпілотники. А «Вампір» для росіян пріоритетна ціль. Так само швидко хлопці працюють і на позиції. Та ледве встигають навестись розрахунку, командують «Відбій». Ворожі дрони з'явились поблизу вогневої. Наступний захід «Вампір» робить вже під прикриттям сутінок.
Відстрілявшись, вампір так само швидко виїжджає з позиції. Окрім снарядів та техніки, на передовій найбільше не вистачає людей. Їх треба берегти, адже війна з кожним днем стає все інтенсивнішою. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Кирепко. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Команда «Подробиць» продовжує великий збір. Мета – 10 дронів із тепловізійною камерою Mavic 3T. Загалом потрібно 1,5 мільйона гривень. Завдяки вашим донатам уже вдалося накопичити третину суми. Придбані за ці гроші квадрокоптери будуть розподілені між 5 бригадами. Зокрема, і 110-ю бригадою імені Марка Безручка, яка нині боронить Авдіївку.